Далі повідомлення за кордону ДТП на сході Туреччині. Мікроавтобус урізався в обмежувальний бар'єр і спалахнув. 17 осіб загинули, 36 поранені. За даними турецького МВС, жертвами ДТП стали біженці з Афганістану та Пакистану, які незаконно перетнули турецько-іранський кордон. За словами очевидців від сильного удару, кількох пасажирів викинуло на проїжджу частину. Їх збило інше авто, яке не встигло загальмувати.